Судні часи у столиці. Наводнення, затоплення, обвали і зупинки транспорту. Експерти кажуть, через халатність комунальників та столичної влади кияни можуть не отримувати якісні комунальні послуги. Чи можна врятувати ситуацію? І яка доля чекає на Київ, розкаже Єлизавета Яковлєва. У Києві одна за одною стаються комунальні аварії. Місто, вибачте мене за такі порівняння, але воно почало сипатися. Втомилося вже все місто. Всі його підземні комунікації. Посадовці кажуть, в усьому винна погода. Температура знижується, змінюється температура ґрунту, не тільки повітря. І все, що в цьому ґрунті знаходиться, має, скажімо так, додаткове напруження. Що чекає киян у майбутньому? Ми станемо країною гейзерів. Тобто і не тільки з води. Столичний Поділ. На вулиці Оболонській потоп. Через аварію довелося перекрити частину дороги. Рух транспорту ускладнений і досі. А це спальний район Борщагівка. Тут прорвало водопровід, затопило зелену зону, тротуар і частину дороги. Подолати наслідки аварії комунальникам вдалося лише за добу. Як бачите, місце прориву труби вже засипали піском та гравієм. Через це частина тротуару перетворилася на суцільне місиво, але, на щастя, до будинків вода не дістала. Місцеві кажуть, такі фонтани і потопи тут не рідкість. Може, в течение місяця це вже другий чи третій раз. Цей раз сутки не було води, а в прошлий раз не було води десь 30 часов. При цьому, каже Святослав, міняти труби комунальники не поспішають. Латають, як обично, а що десь не так роблять? Мені кажеться, так роблять везде, по всьому Києву. Водночас архітектор-урбаніст Станіслав Дьомін наголошує, у Києві більшу частину комунікацій прокладали ще за радянських часів. А тому латати старі труби замість прокладати нові – це шлях в нікуди. Тобто більшість магістральних мереж, які ми сьогодні маємо в місті, побудовані ще до перебудови, тобто до незалежності України. Що відбувалося потім? Наступні 30 років ця інфраструктура просто експлуатувалася. По-перше, на неї додавалось навантаження. Магістральні мережі не замінювалися, їх там термін придатності був там приблизно 30 років. Ми будуємо будинки, ми будуємо там якісь торгові центри, офісні приміщення, але руйнуємо місто. У Київській міськдержадміністрації кажуть про те, що труби старі, знають. Але зараз на капітальні ремонти чи заміну комунікацій немає грошей. Місто потребує великих інвестицій в заміну мереж. І ми практикували це до війни, коли 340 кілометрів теплових мереж було замінено. Сьогодні, зрозуміло, пріоритети змістилися. І все ж таки ми працюємо зараз в режимі реагування і заміни невеликих ділянок труби, саме в аварійних ситуаціях. Водночас депутат Київради Андрій Вітренко переконаний, кошти є, просто витрачають їх неефективно. В муніципальних програмах відсутні заходи щодо покращення або поліпшення вже зношених підземних комунікацій. Ми чудово знаємо, що більше 90% комунікацій знаходяться в аварійному стані. Якщо ми візьмемо цифру в декілька тисяч кілометрів підземних комунікацій, то щорічно місто Київ закладає приблизно коштів на приблизно 20-30 кілометрів відновлення підземних комунікацій. Латати старі труби не варіант і для київського метро. Місяць тому через затоплення було перекрито тунель між станціями Либідською та Диміївською. Тоді чиновники заспокоювали, ремонт закінчить за півроку. Нині прогнози гірші. 2 роки, може 5 років будуть будувати новий тунель в тому місці. Тунель на Диміївській аварійний, і його не зможуть відремонтувати, будуть будувати новий. Так, це експертна думка людини, що цим займається. Ремонту потребує перегін між станціями Тараса Шевченка та Почайною. А днями в мережі з'явилися фото з вестибюля станції Академмістечко. На знімках видно, стеля протікає в кількох місцях. У метрополітені у відповідь на наш запит заспокоїли. Ситуація контрольована, зачиняти станцію не планують. У процесі тривалої експлуатації станції з'являються місця проникнення ґрунтових вод у споруди. Осередки теж, які виникають під постійним наглядом фахівців підприємства та у разі необхідності ліквідовуються під час поточного утримання та поточних ремонтів. Де тонко, там і рветься. Але чому цих тонких місць у Києві так багато? Експерти та депутати переконані, ситуацію ще можна врятувати.
просто необхідно запустити процес повноцінної заміни магістральних мереж. Інакше там з кожним роком цих фонтанів ставати все більше і більше. Необхідно створювати особливу програму по покращенню комунікації. Бо це все може призвести до того, що кияни залишаться без якісних комунальних послуг. Те, що кияни подекуди вже поступово залишаються без якісних комунальних послуг, доводить випадок у Солом'янському районі. У дворі, де тиждень тому впала ворожа ракета, комунальники вирішили не перевіряти пошкоджені труби та у пошкодженому будинку відновили водопостачання. Ми не знаємо, що з цим робити, тому що весь паркет, який був уцілівший, він зараз намокне, розбухне і з нього нічого не залишиться. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».